Доброго дня, мене звати Тетяна Андрієць. Я займаюся живописом вже досить давно, майже з самого дитинства. Це те, що дає мені силу та енергію, завдяки чому я відчуваю, що справді живу. Але я зрозуміла це не досить так давно. У мене були дуже великі паузи в мистецтві. І тільки після початку війни в нашій країні я почала дуже активно малювати, писати картини, як під замовлення, так і просто. І завдяки цьому я наразі знайшла свій стиль і написала в цьому стилі декілька робіт. Робота, яку ви зараз побачите, має назву «Злочин». Я дуже довго вагалась, чи варто її реалізовувати, тому що сюжет досить таки жорсткий. Але я вирішила, що я митець, і я маю висвітлювати те, що я бачу, те, що відчуваю, і ту реальність, яка мене оточує. Зараз ви перед собою бачите дівчину, яка є образом України. Позаду неї фон – це інтерпретація крові, яка була пролита за весь цей час. Соняшники – це як один з елементів української символіки. Стрічка, яку ви бачите на обличчі дівчини, це є як така деталь невід'ємна, яка показує, що це саме злочин, тому що зазвичай такими стрічками вгороджують саме місце злочину. Ця картина здатна викликати дуже різні відчуття, нагадувати про погане. Але це було моєю метою у написанні картини, тому що в нашому швидкому світі з дуже швидкою інформацією люди, на жаль, дуже швидко забувають про все. Про те, про що ми маємо пам'ятати.